Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі, да, Міюша? Вітаємо на каналі Екомія Лайф. Сьогодні буду варити суп і робити котлети. У мене є фарш. Це я купувала уціненний. Яловичий в мене, це ще я купувала в турецькому магазині в Осло. Використаємо сюди коріння пастернаку. Виявилося, бачите, я не знала. Велике дякую всім, хто написав, що це за корінь. Я не знала, що це таке. Воно на запах пахне морквою. І пастернак – це морква з корінням петрушки. Значить так. Додавати його в бульйон. Хтось каже, що смачно і в салат. Ну, я такі салати не їм. Хіба що, коли буду робити салат з моркви, то туди можна буде. От. І зараз я зварю суп, додам і в бульйон, і в зажарку його. Так, це в мене смажені гриби. Це я купую уціненні гриби. 1,5 кілограма шампіньйонів я купила за 13 крон всього. Тобто за долар. 1,5 кілограма. Пересмажила їх з цибулькою і заморозила. Зараз розморозила, буду робити, додам в котлети. Зараз фарш перемішаю. Частинка в мене грам 400-500 піде на суп, а залишка зроблю котлетки. Так, ну, тоді поїхали готувати. На жаль, у мене не працює той мікрофон, що я купила останнє це. Я не можу розібрати, чи як його це туди включити. Я думаю, да що ж такий поганий звук. А він не пише, виявилось. І зараз ще заряджаю свій старий, той, що в мене зламався. Але буду знімати поки з таким звуком, який є від телефона, а не від мікрофона. Це буде на суп тут 450 грам. Оце будуть котлети з грибами. Я робила і просто грибні котлети, але тоді перемилювала це їх. Теж у мене є, хто недавно на каналі, то в мене є у влогі рецепт котлет з печериць, з шампіньйонів. Так, це потім додам сюди ще. Я поставила замачуватися вівсяні пластівці, але в мене тут суміш 4 злаків. Поки що займусь супом. Спочатку треба поставити, зварити бульйон овочевий, половинку цибульки, поставила вже воду, половинку цибульки, морква, пастернак, і ще в мене є сушений корінь селери. Воно так пахне смачно, мені навіть більше подобається, ніж свіжа. Зараз подіжу овочі на зажарку. Моркву я хочу потерти. Це мені, до речі, такі терки, набор терок мені подарила Хайдіна мама. Вона не використовує їх, і тому вона запитала, якщо я ними буду користуватися, то щоб я їх забрала. Можна натерти на терці, але мені подобається, коли отакими брусочками. І пастернак теж так само. Порізав цибулю кубиком. І перчика теж порізав. Я люблю перчик бачити. Я люблю крупненькими такими шматочками. Якщо не любите, ріжте дрібними, або взагалі можна не додавати. Ще купила томатну пасту. Це в турецькому магазині за 24 крони. Отака велика банка. Тому що я взагалі купую маленьку, 9 крон. Там скільки? 140 грамів. А тут, не знаю, скільки є. 830 грамів, 24 крони.
3 горошинки духмяного перцю і лавровий листик. І також чорного перцю. І нехай вариться 20 хвилин. Паприку додаю. Приправу до піци. Але вона підходить, я вже казала декілька разів, що дуже підходить до м'яса. Три столові ложки томатної пасти. Спочатку обжарюйте так на пательні, щоб вона карамелізувалася, і тоді вона смачніша. Чесниковий порошок. Коріандр. Трішки цукру і солі. Це можна перемішувати томатну пасту з усією зажаркою. Додаємо трішки водички. І на повільному вогні тушкуємо, оскільки нам залишилося варити бульйон. Забула додати чесник. 3 зубчики чесноку. Коли ви фарш вкинули, то можна одразу додавати, вже, коли ви додали фарш, і перемішувати вже. Але можна і зараз. Головне, не дуже рано, щоб він не згорів. Так, бульйон зварився. І тепер його треба процідити. Додаємо сюди картоплю. І варимо 10 хвилин, а потім ще з зажаркою 5 хвилиночок. Тепер можна додавати зажарку. Закипить і ще хвилиночок 5-7 поварить. Дуже щось хочеться їсти. Я ще додам червону перцю кашмірського. Я вже його показую в кожному відео своєму, де я готую. Я його дійсно додаю майже в усі страви. Тому що він, знаєте, я не люблю дуже гостре, але він дає якусь таку пікантність, не жгучу гостроту. Хоча, якщо багато насипати, буде жгуче. Він ароматний, він прямо... Так, зараз на сіль пробуємо. Даю сушену петрушку. І свіжий укроп. Все, як закипить, можна виключати. Суп готовий. Ура, дочекалася. Так їсти хочу. От борщу не хочеться мені, а от червоного супу так захотілося. Так хочу їсти, а він дуже гарячий. Так я винесла на двір і така думаю, мій суп птички не з'їдять, як тортик тоді. Ну, сподіваюся, що ні, тим паче, що він гарячий. Вже не дочекалась я там, коли він остине. Так і їсти хочу. Це хлібчик я теж пекла сама. Є рецепт на каналі, в мене не так давно було відео. Це по рецепту Хайді я роблю хлібчик. Це вже друга хлібинка. Туди б ще сметанки, але я сьогодні
її доїла вранці. Боже, який він красивий. От камера не передає його колір. Пригощайтеся. Гарячий, не смачний. Да, сметанки б зараз ще. Дуже смачно. Все, пішла їсти. Обіда, тепер буду робити котлети. Так поїла хорошо, спати так захотілося. Ну і взагалі я так втомилася, що сьогодні. Я ж сьогодні прибирала ще зранку, тому що в суботу ж я так і не поприбирала. Тому зранку спочатку прибирання, потім готування. І зараз знов готування. Так, тут я змішала гриби і фарш. Додам зараз вже замочену вівсянку. Ну, тут суміш пластівців. Отакі. Зараз покажу, які я купую тут в Норвегії. Оці, мені дуже подобається. Дуже смачно з ними котлети виходять. Ну, як немає, то просто можна і одні вівсяні. Так, зараз подрібню цибулю і картоплю. Я ще люблю в котлети додавати картоплю. У мене мама додавала. І тільки я її люблю перемелену. Тому буду дрібнити в цьому своєму бленді. Чесничок. Перчик, приправа для піци, вона просто якась універсальна, з нею все смачно, універсальна, теж травка якась, можна додати там коріандр, орігано, базилік, чесночна пудра, порошок чесночний. Чесниковий. Так, і паприки. Соль. Так, додаємо вже ж яйцо ще. Що ж я ж то я забулася про це. Одного вистачить. Трошечки отак одіб'ю. Так, все, готово. Зараз наліплю спочатку, а потім буду жарити. Єдине, що в мене олії майже вже немає, оце і все. Там авокадо ще є, і кунжутна, але мені так жалко їх переводити на котлети.
центру щось більше жари. Знаєте, такий дивний запах, як наче я смажу рибу. І я тут подумала, тут же ж у мене більшість курячого фаршу. У нас таке було, коли я жила в Магадані, у нас же ж там був рибзавод, і рибу ж вилавлювали, багато дуже риби, і годували рибою курей. І м'ясо, купуєш курку, готуєш її, і ти не розумієш, що ти їси. Чи ти їси м'ясо, чи ти їси рибу. Так, був такий аромат риби і смак навіть риби. От, тому я думаю, можливо, тут теж так. Вони підгодовують курей рибою. Такий дивний аромат. Це в мене кришки немає на цю пательню, і я просто іншою пательнею завжди накриваю так. Так, а ці зараз поставлю в духовку ще хвилиночок на 15. Я дивлюсь так, коли пузирьки починають отак жиру бурчати на поверхні м'яса, все, значить готово вже доставати з духовки. А ці досмажу, вихолонуті, я їх складу в морозилку. Потім мені, коли потрібно буде, я їх достану в духовку на 15 хвилин і все. Отак я роблю. Раніше заморозувала сирими, а зараз одразу все пережарила, заморозила. І потім полуфабрикати ще краще, швидше все. А смак такий самий. Чи я сирі заморожую, готую, що я заморожую вже готові. Однаково. Тільки швидше потім готувати. Доставив з морозилки, розморозив, склав його в якусь ємність і в духовку. Якщо є сметана, я ще сметанкою трошки додаю. Сметани немає, тому... Іноді буває, я просто вершкове масло отак трішки розкладаю. Тоді такий вершковий смак. Смачно і з сметаною, і з майонезом, якщо є майонез домашній тільки. І я от так трошки. І з вершковим маслом. І ставлю в розігріту духовку до 220 градусів. Хвилиночок на 10-15. Буду дивитися по пузирьках. Ось бачите, вже пузиріки поверху. Бачите пузиріки? Все, можна виключати. 12 хвилин пробули котлетки в духовці, температура 220 градусів. Це сама перша котлетка, вона по центру лежала, тому вона трішки така загорівша. Фух, я наїлася, але котлетку я з'їм. Сметанки, бач я. Що ж мені так сметанки хочеться? Така ніжна. І грибочки відчуваються, бо вони крупненько так порізані. Смачно. Або з майонезом. Смачно. Або зі сметанкою. А я зараз з кетчупом. До речі, оцей кетчуп купую. Тут менше на 68% цукру і на 58% менше сілі. І складові гарні. Тобто він натуральний. Смачно, але з сметанкою і з солькою. Мені б смачніше було з сметанкою і з оцією от солью. Додаю сметану, і тоді виходить такий соус, як майонез. Як з яйцями. Оця сіль. Все, папа, пішла готуватися до школи. Побачимося трошки пізніше, ще щось зніму вам. Всім привіт! Мишуня, привітайся з глядачем. Все, куди там вітатися? Тут гулять, мама сказала, йдемо. Пошли. Пошли.
У мене були зовсім інші плани. Сьогодні я прийшла із школи, сьогодні понеділок, перший день, якийсь такий він був трішечки важкий. Ну, давай, біжи. Ще раз всім привіт. Взяла красоту в сумку. Давай, може, і руку заховаємо, бо замерзнеш зараз. Давай, на дворі мороз, мінус 12. Давай. Залазь. Все. Якщо бачите, то ми все-таки в своїй старій сумці. Вона і їй зручніша, і мені, тому що та вона все-таки глибоченька, і потім, коли її саджу, її оце тут даве, оце горловина оця. І ми поки що знову дістали свою стару, хорошо, що я її нікому не віддала, бо була така ідея в мене. Прийшла із школи і побачила, що нам прийшло повідомлення, що прийшла посилка. І я, якщо це йти на пошту, якщо вони не кинули це в поштовий ящик, то це значить таке габарітне. І я знаю навіть, що це. Дуже-дуже чекала це. Це знов для Мії. Тому зараз біжимо, отримаємо. А були плани в мене зовсім інші. Думаю, зараз прийду зі школи, швиденько пообідаю чи повечерю, що це в мене вже не знаю. І сяду вам знімати пусті банички айорби, тому що знаю, що багато тих, хто до мене перейшов на цей канал з каналу айорба, а також новенькі, які сюди прийшли, ця тема їм теж цікава. І думаю, поділюся своїми враженнями на ті товари, які вже закінчила приймати, мазати, ну тощо. Які я вже купувала декілька разів, або які я купувала перший раз. І думаю, трішки з вами побалакаю, розповім. А тут надає посилка із Аліекспрес. Тому не знаю, як я чи буду знімати, чи ні. Чи буду знімати, чи ні. Сьогодні порожні банички. Можливо, так. Да. Ну, зараз отримаємо посилку, а потім зустрінемось з вами. Я засмучена, вражена і засмучена. Це перший раз мені прийшла посилка з Аліекспрес за гроші. Тобто я заплатила за доставку 87 крон, це 326 гривень в мене списало з картки Монобанку. Бо я навіть з собою і карточку не брала норвежську. Я не розумію, чому, тому що коли я замовляла, там була доставка ну, якось безкоштовна, але там все одно вона є, якась доставка, і я її сплатила. Блін, я взагалі, звісно, я в шоці. Ну це... І ви розумієте, ти ж не відмовишся вже. Якщо ти відмовишся, то тобі просто не повернуть гроші за цей товар. Ну, Аліекспрес я маю на увазі. Ну, це, Мія, у тебе дорогий подарок, капець. А що робити? Так, ну що, трішечки я одійшла, хоча, ну, мені не зрозуміло все одно, чому так. Обідно. Да, Мисюся?
Обідно, скажи, Бозі, скажи, як обідно нам. Да? Давай, зараз будемо відкривати. Ну, тут не тільки для Мії, тут ще трішечки для мене є. Вони зробили дві посилки в одну. О, Мія! Так. Дві. Ну, це я собі прозорий чехол на телефон замовила. Бо в мене прозорий залишився вдома в Україні, і в мене він трішки інший. Це такий прямо цупкенький такий. Захисна плівка ще. Боже, що і всередині теж. І всередині захисна плівка. Просто прозорий чехольчик. На жаль, я не зможу вам зняти свій телефон, як він в чехлі. Хіба що до дзеркала піднесу і покажу точно. А так і зробимо. Та що, прозорий та і все. Так? Тісюсь, кажі, тут таке мені зам... Ой, Боже, я забула, що в мене губи намальовані. Мама поцілюла. Поцілюла, мама. Це для Мії. Я замовила кубельце. Будиночок для Мії, будиночок замовила. Оце Мії буде хатка. Так, зараз ми все розберемося. Так. Угу. А це дах, мабуть. Чи що це? Ну, зараз розберуся, зроблю його і покажу вам. Зібрала собі. Ні, давай, заходь, іди сюди. Давай, скалі, я хочу. Оце це домик, оце. Клас, Мія. Ну що, з новосельем тебе? Клас, Мія. Бо в неї її кубельце вдома ж залишилось. Ну і там таке було воно імітоване. Клас, а ну є, давай йди сюди, скажи. Отяк. Вони ж так люблять ховатися оце кудись. Да? Мисюня. Клас, а це ще й тепленький. Отут криша оця, бачите, вона на молнії, вона пристьобується. Клас. Клас, оце класний який, да, Мія? Оце класна хатка. Ну, переплатила трошки, звісно, я. І не трошки, так, шкода, але... Ну, це тільки в Норвегію, мабуть, так. От. З приводу того... Там писала мені одна, що я витрачаю на собаку, там то я сумку купила, то я світер собаці купила, зараз ще будинок купила. Я її заблокувала, вона мене дратувала, я її заблокувала. Я навіть знаю, хто це писав, бо там же ж є написано, хто це пише. То не ваші це справи, куди я витрачаю гроші. Да? Не дивися, іди ко мені, іди ко мені, скорее, іди. Не ваші це справи, куди ми витрачаємо гроші і що мені краще робити з ними. Отак виглядає чехол. Телефон такого красивого ізумрудного кольору. І мені хотілося його бачити. Тому купила прозорий такий. Ну, відсвічує там і не дуже видно. Ось бачите, цілий пакет у мене порожніх баночок. Це те, що я збиралася вам сьогодні показати. Але сьогодні я вже знімати це не буду. Зараз оце розпакування, оце я доліплю, домонтую до попереднього відео. Я знімала вчора, що я там готувала. І на цьому це відео буде закінчене. А вже про порожні банички я зніму, можливо, завтра. Ну, на цьому тижні, як буде вільний час, тому що треба вчити уроки.
От, велике дякую за перегляд. Обіймаю всіх і кожного. І до нових зустрічей. Па-па. Носиться, зноситься оце з нею по хаті. Ну дай, ну дай, мамі, ну дай, ну дай. Кажи я тим, спасіба, спасіба за вкусняшку, дякую, скажи, дякую. Ну дай, мамі, ну дай, ну дай, дай, дай трошки, дай, дай, мамі, дай. Молодець, молодець. Хто в теремочці живе? Лежить, хропить.